Вікторія Гормаш прийшла на Соборну площу разом з донькою Марією, аби подивитися на відкриття головної ялинки міста. Говорить, День Святого Миколая святкує у центрі Миколаєва щороку. Мені здається, кожним роком це краще і краще стає, більш яскравіше, для дітей більше розваг з'являється. У мене донька дуже полюбляє на зимовому катку кататися. Свята самі найкращі очікування, дуже гарно. Чекаємо, коли ялинку запалять. Прийшов на свято і Сергій Нікольчук. Ділиться враженнями. Ви знаєте, дуже чудові враження, дуже гарний настрій, дуже приємно бачити тут стільки людей, стільки радісних людей у це чудове свято, свято Святого Миколая. Дуже приємно бачити тут моїх знайомих, моїх друзів. 17:20. Вогні на головній ялинці Миколаєва запалено. Окрім відкриття новорічного дерева, жителі міста робили світлини біля різноманітних фотозон. Про підготовку святкової програми розповів начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Якщо казати відверто, то якщо закінчиться свято зараз, то ми починаємо готуватися к святу, яке буде через наступного року. Тому можна казати, що воно готувалося рік. Сьогоднішню програму не можна відокремити від усіх свят. Програма усіх свят нами запланована десь в районі 550 тисяч гривень. Це додаючи технічні засоби, але без нових придбань, які, ну це окремо, це нові прикраси на ялинці, це новий олень. О 18:00 на сцені розпочався мюзикл «Лускунчик та таємниці короля щурів». На завершення свята виступали музичні гурти «Bad Sister» і «Cheesecake». Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.